У ЗМІ дуже часто вживають слово «тривога». Угу. Ось, відповідно, слово «тривога» у людей зразу викликає емоційну тривогу. Реакцію якусь, та, чи навіть тілесні реакції угу. в когось. Рекомендація перша для ЗМІ. Чи варто забирати слово «тривога» і заміняти його на якесь інше, щоб не було тригерних реакцій? Цікаве питання. Насправді, як на мене, тривога – це тривога, і це просто частина нашої базової реакції. Можливо, і не треба аж настільки часто писати, і не треба аж так багато тривожитись. Навіть та сама фраза там, «тривожна валізка», та, краще заміняти на «валізка безпека», бо це швидше про безпеку, ніж про тривогу. Та? Тобто це такі якісь мої бачення в цьому форматі. Чи забрати слово «тривога» там, де воно має бути? Ну, не знаю, та це вже таке питання до того. Я просто думаю, що надмірне використання справді може бути тригерним і нагнітати тривогу, аніж. Тому, якщо є можливість сказати те, що ви хочете сказати зі словом «безпека», краще говоріть зі словом «безпека». Тобто не впоратись з тривогою, а повернути собі відчуття безпеки. Так. Ну, ви навіть почуєте, що воно зовсім по-іншому звучить, правда? Угу. Відчуття тривоги може призвести до тривожних розладів? Саме відчуття не може, може просто, коли є дуже багато різних тригерів, так, які накладаються на певний тип темпераменту, і має ще певна критична ситуація, яку це запускати, тоді тривожний розлад може виникнути. Так? Але тривожний розлад – це також річ, яка добре лікується, з якою можна впоратись, і це теж немає чого дуже за це там, акцентувати. Коли все зациклюється, там, зараз хтось говорить про напад, потім ти попав в аварію, ти захворів, тебе ковід, і це все, і тоді ти емоційний. Ну все, більше я не можу. Насправді тривога, вона через, ну, якби основна така причина полягає в тому, що є дуже багато відчуття невизначеності, і я її не можу толерувати. От якщо я маю відчуття, що є дуже багато чого я не знаю, і я не можу якби собі допустити не знати, тоді тривожність наростає. І тоді ми намагаємося зробити багато різних заходів безпеки, щось передбачити, перечитати, не знаю, якимось чином себе убезпечити. І це також, знову ж таки, нас позбавляє досвіду, що це безпечно, що з цим можна впоратися, і ми опиняємося в циклі тривожному. Зразу гречка, туалетний папір, вода. Та, приблизно. Коли ми намагаємося дуже багато цього всього зробити тих безпечних якихось подій, в кінці вони особливої безпеки не приносять і тільки підживлюють відчуття тривоги. Та? Я заходжу в магазин, о Боже, немає гречки, капець. Ну і починаються ці речі. Зустрів таке поняття, як ефективна тривога. Що це таке? Угу. Ефективна тривога, власне, є та тривога, яка допомагає змобілізуватися. Фактично, тривога, знову ж таки, що це таке? Це нормальна реакція нашого організму на певний подразник. Так? Вмикається мобілізація, ми починаємо реагувати чіткіше, там організм стає таким більш змобілізованим, ми бачимо в фокусі загрозливу якусь ситуацію для нас і починаємо діяти. Так? В принципі, тривога допомагає діяти. Так? Навіть от коли ми там мутушливо починаємо щось робити, так? Ми вибираємо. І якщо ця тривога є ефективною, так? Якщо ми можемо з нею впоратись, ми можемо вибудувати хороший план дій, ми можемо там сфокусовано щось зробити, так? А не просто головне не замикатися в такому пережовуванні думок, переживань. Так? Тому так, ефективна тривога, вона допомагає нам досягати цілей, допомагає нам краще, безпечніше себе почувати. Неефективна тривога породжує відчуття такої безпорадності, породжує відчуття виснаження та породжує таке відчуття такого, що я ні на що не впливаю, і тоді вона є. Оця тривога для нас є небезпечною. Тобто ефективна тривога – це мобілізація, якщо коротко. Як людям відрізнити цю ефективну тривогу від деструктивної тривоги? Бо вони завжди кажуть, що ми щось діємо, це все ефективно, угу. все добре. Угу. Коли зрозуміти, що все, перейшов поріг, це вже деструктивно. Вже не треба, так? Ну, по-перше, деструктивна тривога заважає жити. Там вона заважає жити цілком в прямому розумінні цього слова. Перші тілесні реакції можуть з'являтися доволі виразні. Скажемо відверто, що тривога – це та емоція, яка має найчіткіше виражені тривожні реакції. Та, змобілізоване тіло, може бути спітніння, почервоніння, тремор рук або ніг. Ну, тобто ви вже її чуєте, на тілі чуєте. Так? Тобто перша історія. Друга історія – це зациклені переживання. Це а що якщо, оці от ідеї. Та? А що станеться, якщо я, не знаю, там, попаду в ситуацію, де я буду там, не знаю, один на противійська з ножом, грубо говоря. І що тоді я буду? Там холяри його знає, що тоді буде. Та? Тобто, коли є дуже багато ідей про те, що може бути, і вони всі гіпотетичні, вони всі лежать в майбутньому, вони не мають ніякого впливу, але тільки виснажують і отравлюють оце відчуття моєї спроможності. Ефективна тривога додає відчуття спроможності. Є дуже класна практика,
я її справді дуже люблю і рекомендую, це коли от з'являється багато переживань, так робиш стоп, і так от, чи це є реальна тривога, ну, тривога, чи це реальне переживання, чи це є гіпотетичне переживання. Якщо воно реальне, ну, наприклад, якщо ми вертаємося довкола тривоги, довкола війни, так, то, грубо кажучи, реальна тривога буде звучати так. Може статись таке, що мені потрібні навички до медичної допомоги. Окей, ефективна чи неефективна тривога? Можу я щось зробити чи не можу я щось зробити? Маю на це вплив чи не маю? Маю. Що я можу зробити? Записатися на курси до медичної допомоги. Окей, які? Онлайн чи офлайн? Окей, коли я це можу зробити? Тоді-то, тоді-то. Забиваю в календар, іду на курси там, до медичної допомоги. Неефективна тривога. Станеться там, не знаю, щось страшне, і я не буду мати на це вплив. Окей, і що тоді? Та це тривога гіпотетична, ми нічого не можемо зробити, я не маю на неї вплив. Тоді треба змістити увагу на те, що дає нам ресурс, бо це дуже важливо, бо тривога виснажує ресурс, або ж те, що дозволяє нам зробити щось змістовне і корисне. Ну, знову ж таки, записатися на курси до медичної допомоги, наприклад. Я б тут ще додав, що в мене є знайомі, які просто скористалися інструкцією в інтернеті, і оце от накупили всіх ліків, всіх засобів, просто в аптечку, не вміючи скористуватися і не розуміючи для чого, замість того, щоб піти на курси до медичної допомоги. Наприклад, та тобто, ну люди це насправді люди роблять багато таких зайвих рухів і зайвих дій, які в кінцевому результаті ну не приносять ніякого результату, ніякої корисності, ну також трошки поглиблює це відчуття, що я ні на що не впливаю. Треба знати сфери свого впливу, це окей. Дуже часто ми можемо почути, що просто зменшить кількість споживання інформації, тоді у вас буде менше тривоги. Чи дійсно інформаційний детокс зможе людям трошечки більше себе заспокоїти і більш реально сприймати світ? Це таке дуже двояке питання, насправді, бо з одного боку, так, забрати тригер – це зменшити тривогу. Дуже часто, якщо інформація так, як вона подається, може бути цим тригером. Але з іншого боку, це може бути така втеча від реальності. Та? Я цього не бачу, значить цього не існує. Це неправда. Та? Тому, грубо кажучи, є два оцих полюси. Один полюс – це коли я навпаки читаю все, що можна, моніторю кожну новину, на кожній новині залипаю, і все моє життя проходить в телефоні. Це один оцей. Інша штука, все прекрасно, це все, я не знаю, вигадки, і це все нереально, і немає чого. Тобто адекватна реакція – це коли я контактую з реальністю, приймаю дійсність такою, яка вона є, і дію відповідно до цієї дійсності. Тобто не намагаюся її заперечити. Тому чи читати, чи не читати, я скажу так, читати перевірені нормальні інформаційні джерела, на які можна опиратися. Це мати нормальне, якісне критичне мислення. Та? До речі, критичне мислення – це взагалі дуже гарний спосіб зменшити оцього всього шуму і цієї всієї тривожності для себе також. Навчитися говорити з собою фактами, і це так, це допомагає. Тому підписуйтесь на Львів Медіа на Ютубі, читайте сайт, а не бо знати що. Якісь нетипові прояви тривожності, бо зазвичай люди кажуть, та все нормально, я завжди так поводився, але можливо є якісь такі нетипові, що люди вважають, що це ну, не тривога, але насправді це тривожність, або навпаки, що ми можемо побачити, що цієї людини велика тривога, а не просто знає, якась нетипова поведінка і все. Ну, я, чесно кажучи, не до кінця розумію, що означає нетипові, бо тривога має доволі типові прояви. Та? Ну, нетиповими, може, наприклад, можна вважати, це така, коли людина дуже внутрішньо її переживає, тоді можуть бути, наприклад, розлади шлунково-кишкового тракту дуже часто. Та? Тому що ну, якби людина внутрішньо проживає тривогу. Все одно тривога є, просто людина цього не показує. У чому можна бачити, то, напевно, є такі якби три... не знаю, групи симптомів, ну симптомів я беру в лапки, але таких виявів, які ми можемо помітити в людей. Один з них це буде емоційний, тобто люди будуть шукати дуже багато завірень, наприклад, дуже потребувати перевірянь, так, чи все окей, чи все окей. Або ж навпаки такими дратівливими, більш конфліктними, чи закритими і заляканими, це залежно від того, який тим темперамент в людини, так. Може бути з такими речами. Людина може бути виснажена, постійно скаржитися на головні болі, якщо це тривога, яка триває певний період часу. Це одна частина роботи. Друга частина, що може бути проявом, це такі фізичні вияви. Та? Тобто там травма рук, можливо, там почервоніння, напруга, така штивність людини, яка скули. Більше. Прошу? Скули. Так, часто можуть ходити, але це може бути і там, злість, там, мова або щось таке. Але людина напружена в загальному, так? Тому що це одна з перших речей наших реакцій – це змобілізуватися, так? Бути готовим до дії. Завмерти, бігти, так? Тобто до чогось там бити, в залежності від типу темпераменту. І це буде тримати, людина буде більш така згрупована фактично. Це може бути так на поведінковому, на тілесному рівні. І ну, на емоційному рівні це таке теж таке виснаження, таке, часом пригнічення, бо навпаки така от, моторна, така трошки збудливість. Тому тут треба дивитися. Зразу з нетипу, як на мене, нетипового, і як з цим поводитись. Тобто я
коли починається велика кількість інформаційних повідомлень про можливий черговий напад, я отримую там з десяток повідомлень, що з нами буде. Все, все закінчилося, на нас нападуть. І це є ряд людей, які мені періодично пишуть, тому що я їх пам'ятаю, вони писали мені навесні, вони писали при попередніх якихось загостреннях. Як тут поводитись, що людині говорити? Це типова насправді поведінка, вона є нетиповою. Тому що це пошук, мене не типово, це пошук завірень. Та? Ну, скажи мені, що все буде добре, чи скажи мені, що буде. Та? Насправді це доволі передбачлива історія, тому що тривога любить майбутнє, тривога любить невизначеність і тривога любить неоднозначність. Зазвичай ми не тривожимося про те, що вже стається. Коли ми вже є в якійсь ситуації, вже тривожитись нема чого, вже, ми вже діємо. Так? Але от майбутнє, невизначеність і неоднозначність – це ті речі, які допомагають. Контекст для тривоги дуже хороший. І коли люди вам пишуть, то вони перебувають в ситуації невизначеності, що новизна може бути таким добрим таким тригером, та, таким контекстом для того, щоб тривога жила. І так люди тоді шукають якогось завірення. Та, скажи, що все буде окей. Та, або скажи, що все буде не окей, і тоді ми будемо знати, як готуватись. Оця невизначеність – це те, що найважче толерується. Те, з чим найважче давати. Як діяти? Напевно, діяти треба сказати, окей, ми не можемо знати, що буде, так, але там якісь там прогнози є такі й такі. Тобто дати якусь відповідь, яку ви можете дати максимально чесною і прозорою. І тут також я працюю спокійний тон, така виважена комунікація і, напевно, доброзичливе ставлення тут також дуже важливо, щоб людина чула, що ви не просто відправляєте її з її страхами кудись, але готові ці страхи якби опрацювати. Якщо ви, звичайно, маєте на це можливість. Це теж правда. Люди починають бігати по соцмережах, писати емоційні коментарі, емоційні пости. Чи варто це робити? Це як спосіб викинути свою емоцію, зробити собі простіше? Чи навпаки, не варто цього робити, бо ви в когось відчуття тривоги тільки збільшується? Ну, це справді спосіб, і ви добре сказали. Та, це спосіб справитися з тим, що всередині щось відбувається. Там не тривожить, я намагаюся реагувати на дійсність, як я її бачу. Чи вартує писати, чи не вартує? Ну, тут точно справа кожного, бо кожен бачить там свою потребу сказати. Я, наприклад, не бачу особливого сенсу там, де його, ну, тобто там теж питання здорового глузду. Де є сенс писати коментарі, про що сам? Якщо я в чомусь експертом, якщо я можу висловити якусь адекватну добру думку, та, про той самий рюкзак безпеки, про який там уже всі говорять, хто може говорити там, чи про ту саму тривогу, чи про ще якісь інші речі, говоріть. Якщо не маєте що говорити, не говоріть. Та, тому що насправді це також є наганяння цієї паніки, це питання моєї ролі в тому контексті всьому. Я мушу визначитися, яка моя роль в тій всій історії. Розганяти паніку – це погана роль. Так? Якщо я не є експертом, якщо я не можу поділитися якимись добрими думками, або навіть не експертом, але добре розуміюся в якійсь певній частині, та можу там аргументувати свою думку чимось більш, скажімо, таким надійним, аніж мій просто я так собі думаю, а я художник, я так бачу, та? тоді вартує ділитись, тоді вартує коментувати. У мене є знайома подруга, яка написала дуже добрий пост про те, як вона як туристка бачить, чи можна заповнити свій наплечник. Так дуже гарно розписала, дуже гарно аргументувала. Я вважаю, що це корисний пост. Так? Абсолютно спокійний, без паніки, без нічого, такий дуже, дуже показовий. Ще один з моїх знайомих написав, наприклад, про радіозв'язок. Це хороший пост. Так? Якщо говорити там про те, що ми всі пропали, або якісь там теорії змови, які там зараз говорять, там, чи про зрадоньку, яку черговий раз там поширюють, то ніякої користі з цього немає. Тому ліпше не треба. Ліпше тоді ті свої емоції опрацювати в більш здоровий спосіб, наприклад, в спортзалі. Чую, що мене починає тлумити, іду на бігову доріжку. Працює завжди. Так? До цього ми повернемося ще про спортзал. Що таке психологічне заземлення? Заземлення – це коли я себе повертаю тут і тепер, грубо говорячи. Землюся на чомусь, що я можу почути, поторкатися руками, зафіксувати поглядом, попробувати на смак і так далі. Тобто я себе повертаю з того всього емоційного переживання і дуже часто такої дисоціації, коли людина вилітає в тривогу, сюди, де я є тут. Це дуже добре допомагає мати щось в руки потримати, наприклад, намистинку покрутити в руках з якимись такими. Так, люди деколи з вервичками. Так, з вервичками часом це теж дуже допомагає. Там. Заземляти допомагає дихання. Та, я просто тоді якби, на ньому концентруюся, тому багато часто говорять, переживайте, подихайте. Так, це добра практика, потрібно кілька разів усвідомлено вдихнути, почути, як розширяються ребра, там, почути, як піднімається, опускається живіт, воно допомагає. Є класні різні практики, дихання по квадрату, дихання 6-7-8,
Це все є в інтернеті, можна легко знайти, і насправді дуже добре заземляє. Тобто сконцентруватися на чомусь, що є для мене реальним. Так? Дихання, щось в руках потримати, стати на ноги міцно, описати якийсь предмет, який я бачу. Це хороші речі. Продовження спортзалу. Які вправи існують, щоб коли у людини тривога, щось зробити? Умовно, спортзал, просто це в мене є. І є в мене є умовні ранкові ритуали, що я завжди зранку щось маю там виконати, певну процедуру. Я налаштовуюсь на день і заспокоюю себе, якщо якісь тривожні ситуації. Ритуали і рутина – це взагалі в тривозі дуже, спосіб номер один. Тобто, чим більше речей є для мене передбачуваних, тим ми знімаємо оцей тригер невизначеності. Я можу передбачити, що я роблю, та я можу контролювати те, що зі мною відбувається. Працює безвідмовно. Що добре? Добре дати організму відпрацювати оцю, коли тривога є, знову ж таки, повертаємося, тіло мобілізується. І нам треба оцю змобілізованість відпрацювати. Та? Тому будь-який спорт тут добрий. Краще, щоб серце вилося пришвидшено, тобто якийсь аеробічний спорт. Біг, плавання, не знаю, там, що там ще такого може бути. Танці під музику, так? Включити музику голосно, взяти собі щітку, поспівати і вискакати. Стрибки допомагають, тобто будь-що. Але зрештою йога також допомагає, вона нормалізує тіло. І якісь, не знаю, якісь такі речі, які допомагають якби себе в тіло повернути, вони також будуть працювати. Там пілатес той самий і так далі. Тобто будь-який спорт тут є добрим рішенням. Так? Крім спорту, що ще може бути добрим? Добрим крім спорту може бути творчість. Наприклад, якщо ви не дуже любите там займатися чимось фізичним, помалюйте, поготуйте, будьте в чомусь такому. Ці практики майндфулнесу, то, так? Сісти там, подихати усвідомлено чи погуляти усвідомлено. Так? Тобто, коли я гуляю, я не в переживаннях втопаюся, а дивлюся, які гарні дерева і як гарно хмарки пливуть наді мною, над моєю головою. Так? Тобто, побути в тому місці, де я є зараз, а не в тому місці, куди мене заганяє моя тривога, не в мої думки, не в мої переживання. Це також дуже гарно допомагає. І ритуали – це прекрасні речі. Щось зранку таке, що допомагає налаштуватися на день, і щось ввечері, що допомагає за нього подякувати. Оця практика вдячності на вечір, собі за день, людям, які були довкола, вона дуже гарно допомагає бачити, переміняти фокус з ризиків на те, що було хороше. Тому три речі, за які я собі сьогодні дякую, чи три речі, за які я дякую комусь близьким, просто собі написати, це дуже гарна практика не лише про там тривожність чи безпеку, але в принципі про те, щоб вчити себе бачити, тримати в фокусі не лише якісь ризики, але й хороші, добрі речі, які зі мною трапляються. Якщо ти сам, ти виконав собі вправи, комусь може відписав месенджер і заспокоїся. Але якщо у вас сім'я, родина, досить часто може бути, що умовно дружина спокійна, чоловік історично щось робить, або навпаки, дружина тривожиться, а чоловік хі-хі-ха-ха, а ще й діти. Як правильно от в колі, серед близьких, в сім'ї поводитися, один одного заспокоювати, щоб, умовно, не виникло протягом дня доби там конфлікт? Це дуже гарне запитання, я вам за нього дякую. Насправді, це оце опрацювання емоцій в сім'ї, там воно надзвичайно важливе, коли ми про це говоримо. І тут перше правило, яке потрібно для себе мати, що ви ніколи не знівельовуєте емоції людини, які почувають. То ви не можете сказати, та що ти там думаєш, заспокойся, все буде добре. Це не допомагає. Взагалі, оці типу фрази «все буде добре», «не тривожся», «спокійся», «нерви в коробочку», ну, у залежності від рівня чуйності, та, вони не допомагають. Помагають, я розумію, що ти тривожишся. Та. Звичайно, що є певні речі, які є цим. Але я з тобою. Та. Ми дамо собі раду, ми зможемо бути разом. Та. Або розкажи мені про те, що ти тривожишся. Бути готовим чути. Важливо також говорити з дітьми про ці речі. Ця добра книжка, що вийшла, брошурка така, що добре вийшла, «Герої супербезпеки», вона має дуже багато таких класних практик і дуже гарних ігор з дітьми, які вартує проробити, бо вони, в принципі, про відчуття того, як діяти в надзвичайних ситуаціях, які не обов'язково про війну. Вони можуть бути про інші речі, коли треба швидко зібратися і вийти, як тоді себе почувати, як реагувати, наприклад, на гучні сирени. Тобто дати дітям відчуття оцієї такої передбачувальності. Це називається такий якби експертне реагування на стрес. Стрес все одно буде, але від того, чи це зовсім нічого мені не знайоме, чи це знайома для мене ситуація, ми реагуємо в різний спосіб. І дітям також це важливо розуміти. Важливо, щоб було оце коло підтримки вдома. Та? Можна робити спільні ритуали, але також давати кожному час і місце на їхню персональну прогулянку, на їхню персональну, ранкову каву в спокої чи ще якісь інші речі. Але також щось можна робити спільно. Та? Ми з донькою часто спільно танцюємо ввечері. Вона після школи і після роботи ми включаємо музику. Наші танці не можна назвати красивими, та зате це весело і воно допомагає зняти стрес. Чи можна взагалі позбутись тривоги?
Бо є люди, які кажуть, та я позбувся тривоги, все нормально, інше. Чи це самообман? В мене є фраза, що є такі, знаєте, запити покійників. От позбутися тривоги – це запит покійника. Це можна в один єдиний спосіб. Тривога – це адаптивна реакція нашого організму, вона нам подарована еволюцією. Просто треба вміти цим подарунком користуватися в коректний спосіб. Та? Тобто ми можемо на неї добре зреагувати, ми можемо цю реакцію добре опрацювати, але ну, позбутися, якщо людина каже, що я позбувся тривоги, я би дуже хвилювалася в цьому форматі. Тому що це говорить про якийсь дуже дивний і механізм дисоціативний, який може призвести до зовсім недобрих наслідків. Тому тривога – це нормально. Кожен з нас тривожиться. Кожен з нас тривожиться через різні подразники. Не обов'язково такий великий, як там війна, та, чи ковід, чи інші речі. Можуть бути там, не знаю, презентація на роботі, якісь інші, я не знаю, там, те, що для вас, не знаю, стояти в корку і очікувати, що я зараз там запізнююсь на зустріч. Це теж може бути тригером для тривоги, для стресу, для інших речей. Тому тут питання тому, як я її опрацьовую. Чи я на неї реагую, чи я звертаю увагу на те. Тому що це спосіб нашої тіла і нашої психіки нам сказати про те, що щось не так. І на це не так треба вміти зреагувати добре. Та це сигнал, який, в принципі, працює на нас. Просто почути, окей, а що зараз там, я всередині, я позначив як небезпеку. І чи справді це є небезпекою? Це теж є перевіряння. Може, це я позначив на якомусь своєму попередньому досвіді. Та? Я мав там, не знаю, в 5 класі страшний виступ біля дошки. І зараз я виступаю там, не знаю, отут сиджу та і теж можу тривожитися на цю тему. Але тоді питання в тому, чи це релевантна реакція, чи це справді про цей, чи цей спосіб. І так, тоді це був поганий досвід. І поставитися до нього з пошаною, але цілком спокійно коригувати свою наступну поведінку і діяти там, попри тривогу, в добрий спосіб. Чи варто вживати це спокійно? В залежності коли і кому. Часом так. Добре, які це би мали бути? Ну, я не коментую тут такі речі. Це до фарм. Це є індивідуальні речі, це є індивідуальні запити, це є до лікаря, і це точно не вартує, знаєте, як то кажуть, самолікування є шкідливим для вашого здоров'я. Тому я точно його не буду пропагувати. Це якраз те, що я хотів почути, що так і сказали, щоб зрозуміли, що це не я нав'язую. Тривога і панічна атака, вони пов'язані? Панічна атака – це така дуже висока тривога, та, така завищена реакція. Так? Вони пов'язані, але це не є те саме, це є різні речі. Панічні атаки теж окей, кожна третя людина здається. Я так не дуже добре пам'ятаю вже цієї. Статистика, але здається, кожна третя людина хоча б раз в житті переживала панічну атаку. Це така, знаєте, посилена реакція організму на тривогу, вона дуже сильна. Часто її плутають з серцевим нападом або з іншими якимись такими неприємними соматичними захворюваннями. Тут треба просто розуміти, що це атака, а вона мене. Типу, що це не що це окей, що це мене. От це перше, що допомагає людині впоратися з цим. Глибоке дихання, заземлення і пам'ятати про те, що це стан, який б мене. Що це точно не закінчиться так, як ти собі думаєш, бо це те, що підживлює. Взагалі про тривогу, напевно, вартує сказати, що це як кожна емоція, вона має свій пік. Та? І якщо ми просто дозволимо цьому якби, дійти до піку і впасти, не підкидаючи дрів, не підігріваючи це на якомусь певному рівні, вона спаде. І дуже класно інколи просто поспостерігати за цим процесом. Та? Я чую, що я тривожусь, окей. Це нормально, всі тривожаться часом. І ви просто побачите, як це впаде. Напевне, що до слова треба сказати про тривогу, що є люди, які більш здатні до тривоги і менш здатні до тривоги. Це передається нам генетично, ми це успадковуємо. Є люди, які просто легше тривожаться або більше тривожаться, і люди, які менше тривожаться. І це теж нормально. Якщо ви з тих людей, які тривожаться більше, ок, це треба про себе знати. Враховуючи, індивід зрозуміло, в сім'ї зрозуміло, тому що десь довший час, але є ще робота, є, де кожен приходить і кожного дня з іншими емоціями. Як тут людям поводитись, враховувати іншим, і як компаніям подбати про своїх працівників, бо працівники, які тривожаться, точно гірше працюють, менше заробітків. То точно, так. Насправді, мені подобається, що зараз багато компаній починають більше дбати про таке ментальне, психічне здоров'я. Я не знаю, чи вже рахували вони, типу, що це їм обходиться, чи не рахували, але точно на продуктивність і на ефективність воно впливає, як і на так звану атмосферу. Тому так, про це треба дбати. В першу чергу, давайте так, якщо робити компаніям, так, я би в першу чергу про це говорила. Найгірше, що можна робити, це робити вигляд, що нічого не трапилось, і поводитися так, ніби нічого не стається. Якщо є якась інформація від працівників, та, від людей, від колег, що є тривога, якщо ці тривоги є якісь
навіть незрозумілими і навіть не є до кінця артикульованими, все одно на них треба звернути увагу. Тоді про це потрібно говорити. Про це потрібно говорити в різний спосіб. Можна запрошувати спеціалістів, щоб вони прочитали якусь там, не знаю, загальну лекцію чи провели якийсь семінар і розказали, що таке тривога, чому вона виникає, як діяти. Це перше, що потрібно робити. Так? Дати людям зрозуміти, що це окей, що це є, і що ми готові якби лишити на це місце, що ми готові про це говорити. Інша важлива річ це знову ж таки максимально забрати невизначеність, неоднозначність і оцю новизну. Це ті контексти. Якщо ми розуміємо, що є якісь не знаю, ризики, тоді мати якийсь план дій, як ми діємо, так? Дії в надзвичайних ситуаціях. Ці дії мають бути проговорені з працівниками. Воно має бути в коректний спосіб донесено. Мають бути відлагоджені дії у випадку, так? Щоб люди були підготовлені, щоб це не було якимось там відчуттям, що це не ок. Та? Інша річ також важлива, тут теж залежить від рівня відкритості компанії, від рівня відкритості організації, але мати місце послухати, де хто ми можемо вислухати і де ми можемо убезпечити або навчити. Так? То є річ, що що хтось може прийти і сказати, там, я тривожуся зараз. Частина компанії має там, добрих менеджерів з персоналу, добрих партнерів людських, та, там, people partner це називається. Та, до кого можна прийти і про це принаймні озвучити, чи можливо безпосередній керівник, і щоб можна було з цим озвученням, з цим запитом якось працювати. Тобто не просто його знівелювати, а працювати. Дати оцю інформацію, що ми діємо, дати навички, як ми можемо діяти, і убезпечити. Так? Убезпечити, наприклад, при ковіді було можливо дати якусь безпеку сім'ям. Та, що, окей, якщо наша робота така, що ми є під загрозою зараження, то як ми убезпечуємо сім'ї? Чи є якийсь там ізоляційний цей період, коли ми не працюємо? Чи те, що зробило багато компаній, перейшли на віддалену роботу, так, що не потрібно бути включеним в офісі, якби зменшити ці контакти до адекватного розуміння. І насправді, коли ви отаким чином показуєте, що ви не ігноруєте ті речі, які можуть викликати тривогу ваших працівників, що ви готові на них реагувати, що ви готові бути до них готовими, так, тавтологія вийшла, то це дуже сильно зрівноважує просто загальний настрій в колективі. Добре також гуртувати, так, гуртувати довкола чогось. Людей. В принципі, спільноти – це те, що в ситуаціях підвищеної тривожності або підвищеного ризику якби дуже класно працює на щось. Та? Це відчуття взаємної підтримки, відчуття взаємної допомоги та відчуття того, що ти не один з тим всім, що переживається. Що є люди, які готові бути з тобою якби в напарниках, то це допомагає, таке от дружнє плече. Довкола чого гуртувати – тут вже питання, напевно, кожної компанії. Так? Але те, що я зараз там бачу там по знайомих, багато хто роблять ці лекції, це проговорюють, так? Багато хто робить курси до медичної допомоги, запрошують до себе. І це дуже гарна практика, як на мене, бо то медична допомога нікому ще зайвою в житті не була. Та й інші речі. Тобто, грубо кажучи, гуртувати довкола чогось, зміцнювати ідею спільності і говорити, що ми готові вас почути, чи ми готові зробити певну там відчуття безпеки, там, де ми можемо це зробити. Що таке коло підтримки і як зрозуміти, що воно у вас є, чи як його сформувати? Коло підтримки – це, власне, ці спільноти, про які ми говорили, так, а також це може бути сім'я, це друзі, це можуть бути сусіди. Так? Коло підтримки – це ті люди, до яких ви можете звернутися, або з якими ви можете у випадку, коли є ці тривоги, або з якими ви можете скоординувати дії, якщо потрібно, та на кого ви можете опертися. Це може бути коло підтримки просто поговорити. Та? Раз в якийсь час, я знаю, що в часі першої хвилі пандемії дуже багато хто там, з моїх друзів персонально збирали такі кола підтримки, просто поговорити про ці переживання перше, про пристосування до нових умов життя, коли, знаєте, в двокімнатній квартирі п'ятеро людей товчуться на купу. Це теж те, що потрібно якимось чином опрацювати. Та? Як кожен справляється, як це працює, оця така уважність одне до одного – це про це. Так? Коло підтримки формується від того, чи маєте ви добрі стосунки в сім'ї, чи маєте ви добрі стосунки через друзями, чи маєте ви добрі стосунки з колегами. І це взагалі хороший час, насправді, щоб ці стосунки зміцнювати. Тому це так. Так? Коло підтримки – це ті, хто є біля вас, напевно, ваше коло. Дякую вам за розмову. Дякую, що запросили.